У виставковій залі креативного кластеру в Тернополі аеророзвідник з Калуша Владислав Німак презентує фотовиставку «Краєвиди, які ми не заслужили». Це 27 світлин окупованих територій України, знятих на військовий безпілотник, розповів чоловік. Каже, фото, які увійшли до експозиції, вибирав з-поміж тисячі годин відео, відзнятих на квадрокоптери від листопада минулого року. З того часу чоловік служить в аеророзвідці. Все, що можна було якось змістити в класні картинки, я з цього всього вибирав. Коли я думав про потенційну якусь виставку, про потенційний якийсь проект, я швидше якось собі в голові дивився це не крізь призму цінності для ЗСУ оцього, а крізь то, як це можна прикольно творчо описати. От я якось дивився, старався включити якусь таку мистецьку логіку і побачити якусь цінність. Ну, наприклад, от що це таке? Ну, непонятно що. Ну, зрозуміло, якесь поле, тут якась дорога, якісь наїзди, тут, напевно, щось розверталося, тут щось, можливо, спалене стоїть. В принципі, нічого особливого. Кожна людина може прийти, повтикати, і от в неї можуть виникнути якісь свої асоціації, бо, по суті, це, зазвичай, там ноль або якась дуже прифронтова територія. Подивитися на світлини прийшла тернополянка Анастасія Маланій. Я бачу тут не лише якісь розорену землю, руїни, а щось більше, що відповідає відповідно назвам. Включаючи уяву, ми можемо багато чого собі тут уявити. Фото Владислава розглядає керівниця Херсонського культурного центру Олена Афанасьєва. Жінка більше року живе в Тернополі. Розповідає, на що для неї схоже фото, яке розглядає. На тканину, поїдену пліснявою такою. От коли сам захочеш, то таке не зробиш. І в Варшаві в грудні бачила виставку в центрі сучасного мистецтва «Уяздовський замок», то такий там найбільший такий культурний центр, та художники просто брали і живописом перемальовували отакі знімки з дронів. Додавали там, знаєте, мені не сподобалося, що додавали там золота, срібла. Виставка фотографій «Краєвиди, які ми не заслужили» в креативному кластері діятиме до 16 серпня, розповіла керівниця кластеру Марічка Юрчак. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.